another cigarette and I pour the wine. It's 4 o'clock in the morning and it's starting to get light. Light up another cigarette and I pour the wine. It's 4 o'clock in the morning and it's starting to get light. What day is it? I've lost my fucking memory. Bling master, Mike enforcer, bass junkie's what I am. I rock you on the dance floor, feel the noise, we got the jam. I got the classy swag. Now that's why I get flagged. More like a taxi cab. Where are the chicks to shag? Down the floor. Light up another cigarette and I pour the wine. It's 4 o'clock in the morning and it's starting to get light. You light up another cigarette and I pour the wine. It's 4 o'clock in the morning and it's starting to get light. Yeah! I will never compromise. MC, what time is it? I've lost my fucking memory. Bling master, getting faster. No diggity's who I am. That's why I paid the money. Going mental and get the jam. I got the classy swag. Now that's why I get flagged. More like a taxi cab. Where are the chicks to chat? Down the floor. Light up another cigarette and I pour the wine. It's 4 o'clock in the morning and it's starting to get light. I got the classy swag. Now that's why I get flagged. More like a taxi cab. Yeah, where are the chicks to chat? Привіт, народ! 48 годин рівно пройшло, вечір, пішов дощ. Коротше кажучи, блоки вже майже хана. Вже на звук, дзвонкий звук уже присутній. Дивіться, а піщаний блок стоїть жовтіший. Ось, наприклад, видно. Аніж з гранвіцілу. Ото якось так. «48 годин. Вже їх можна кантувати по повній програмі. Складати. Вже вони стукають, грюкають. Це якось так. Ну ці блоки теж уже крепкі. О, тож вже добротно. Ну ще хай ці постоять. З піску слабіше трохи. Тому, але гладкіші блоки. Зараз один з піску, з додаванням піску, точніше.
підніму. Непогано. От така штука. Так, ну а тепер по станочку. Станочок на Вінниччину. Руслану. Так, отже, ага, вчора забув показати. Оце запресований більш-менш нормально блок. В нього такий звук дзвонкий вже, він уже висохший. В цих теж такий буде звук пізніше. В цих уже майже. А це погано запресований блок. Дуже погано, не хватило суміші. Ось така штука. Так, тепер поїхали працювати. Так, отже, народ, матриця в нас, корпус готовий. Пустоти всі готові, але ще не відшліфовані 5 штук. Відшліфую їх вже завтра зранку і будемо завтра набирати матрицю нашу повністю. Так, на годиннику вже майже без 27. Якось так. Так, народ, по поводу черги. Дивіться, зараз станок на Вінниччину Руслан. Потім у нас на кінець травня записано у мене Одеса. Світлана та Василь, вони зараз там подумають, чи на кінець травня, чи зараз. Потім Франц Хмельниччина, це він на червень. Потім, значить, Руслан Тернопіль, можливо, він буде наступний. От. Потім Михайло Донець. Потім Сергій Вінницька область. Потім Євген Стрій. Потім Вадим Буча. Потім Степан Яворів. Потім Миколай Київська область, Бровари. Потім Віктор. Так. Так, потім Тернопіль, Олександр. Якось так. Нікого не забув. От. На сьогодні досить, народ. Всім бажаю успіхів, всім до завтра. Всі підписуйтесь на канал, всім здоров'я.